це центр падіння тої ракети. І якраз тут прокладені мережі, теплові мережі і мережі холодної води. Оце якраз парадний, і тут був центральний теплопункт. На жаль, воно, бачите, воно туди неможливо і зараз дойти, воно все рухнуло, оце перекриття. Російська ракета вдарила сюди торік, 23 листопада. Шестеро людей загинули, 34 потрапили до лікарні. Найменшій дівчинці, що отримала поранення, 5 років. Це був шок для нас. Просто, коли дух такий, ну як це так, у нас вот эта, ну, смерть прийшла сюди, як, Боже. Жінку вбила тут, і осколок попав прямо, ну, в легке. Ми почали її спасати, а там відкрили, кров льється. Ну, ее не довезли, не спасли. Ну, не спасли. Крики были у людей. Вон, мы потом здесь пришли убирать. Вообще в шоке все были. Марія була вдома в момент удару. Жінка ледь не втратила зір. Лікарі діставали скло з очей та вух. Дверь вилетіла, бронедвері, там дві двері стояли. Ну, і окна повилітали. Стіни потріскались. Вибухова хвиля тоді залишила без вікон 5 будинків та ліцей, що по сусідству. Головний інженер Віктор Поліщук розповідає, ракетний удар був такої сили, що навіть у будинках за квартал звідси полопалися шибки та заклинило вхідні двері. З 5 поверхівки, що зазнала найбільших руйнувань, людей відселили. Чи можна відновити дім, висновок має дати експертиза. Я тут родився в Вишгороді, і багато людей з цього будинку я знав, і був у них в хаті. І можна собі мої емоції, коли я побачив, що деякі квартири цих людей, їх просто вже нема. Місто розробило програму і взяло на себе компенсацію оренди житла. Тобто ми виплачуємо на кожну сім'ю, яка приходить з договором оренди, виплачуємо по 3 тисячі щомісячну допомогу на оренду житла. Це от. Половина, мабуть, так? Так, це плюс-мінус виходить половина з того, що на сьогоднішній час, ну, середня вартість оренди в місті Вишгород. В інших будинках, що також зазнали пошкоджень, люди продовжують відновлювати свої оселі. Навіть за 2 місяці після ворожої атаки будівельне сміття звідси досі регулярно вивозять самоскидами. Воно все так в такому негабариті, що вимушені викидувати на вулицю, і ми постійно прибираємо. Просто під час зйомки ми зустріли групу політиків і журналістів із Німеччини. Вони приїхали в Україну з гуманітарною місією. Кажуть, те, що вони бачать тут, у невеличкому містечку на Київщині, шокує. Враженнями, які ми отримали в Німеччині, ми поділимося з нашими партнерами. Аби стимулювати допомогу в надважкий момент, хочемо додати своїх зусиль, аби війна скінчилася. Не чекаючи закінчення війни, тут у Вишгороді продовжують відновлювальні роботи. Вибиті вікна у пошкоджених будинках уже замінили. У цій п'ятиповерхівці новий дах. Старий зірвало вибуховою хвилею. По-новому повністю вся, не тільки металева частина, а й дерев'яна конструкція даху була замінена. Обійшовся він місту приблизно в 2 мільйони 200. Марія, яку ми зустріли біля будинку, прийшла додому забрати документи. Каже, навіть після всього, що сталося, навряд чи зможе сюди повернутися. Ну, жити я тут не буду. Ні, я тут все поремонтую, поміняю вікна, двері. Скільки ще знадобиться грошей і часу, аби повністю відремонтувати пошкоджені будинки у Вишгороді, наразі не може сказати ніхто. На якнайшвидше відновлення житла, понівеченого російськими освободителями, наразі чекають родини з 84 квартир. Роман Барашев, Олексій Шматов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».